Звання почесного громадянина отримало 7 містян. Оновлене реанімаційно-анестезіологічне відділення відкрили у 4-й міській лікарні. Доброго ранку! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернєвська. Під час засідання позачергової святкової сесії Миколаївської міської ради депутати присвоїли звання почесного громадянина Миколаєва 7 містянам. Двом посмертно рішення депутатський корпус прийняв одноголосно. Серед кандидатів – 90-річний Вадим Серцев, який займається озелененням Миколаєва більше 20 років. Чоловік за свої гроші і власними руками висадив понад 22 тисячі дерев та кущів. Емоції переповнюють, як говориться, душу. Емоції переповнюють. Ця нагорода дуже почесна. На цьому зупинятись не буду. Свої перші дерева я посадив більше 75 років тому. Але останні дерева я ще не посадив. В цьому році брав особисті зобов'язання до Дня міста посадити не менше 230 штук дерев. Посадив 250. Також звання почесний громадянин міста Миколаєва отримали олімпійська чемпіонка Ольга Харлан, директор Українського муздрамтеатру Микола Берсон, директор Миколаївського муніципального колегіуму Сергій Січко, ректор Чорноморського університету імені Петра Могили Леонід Клименко. Та посмертно звання присвоїли колишньому депутату Миколаївської облради, екс-директору Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Миколі Кравченку та секретарю міськради 2006-2013 років Володимиру Коронюгіну. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 25 років без капітального ремонту та нового обладнання. Вчора у Миколаївській міській лікарні номер 4 відкрили оновлене реанімаційно-анестезіологічне відділення. Це монітор пацієнта UM300. Він призначений для запису та відображення на екрані основних показників вітальних функцій пацієнта. Призначений для роботи у відділеннях інтенсивної терапії, операційних, при наданні невідкладної медичної допомоги, а також при транспортуванні хворих. Окрім наявності основних функцій, це визначення сатурації кисню, частоти дихання, частоти серцевих скорочень та вимірювання артеріального тиску, він дозволяє в онлайн-режимі записувати та реєструвати аритмію пацієнта, запис ЕКГ з подальшою його роздруковкою з наявністю термопринтеру, а також у нього є датчик для підключення біспектрального аналізу. Це один із 6 моніторів пацієнтів, які придбала лікарня за гроші міського бюджету. Окрім них, у реанімаційному відділенні встановили кисневі концентратори, 2 апарати штучної вентиляції легенів, переносний апарат ультразвукового дослідження. На переоснащення відділення з міського бюджету виділили 3 мільйони 190 тисяч гривень. Сьогодні в місті Миколаєві виділено з ініціативи мера за підтримки депутатського корпусу 20 мільйонів 300 тисяч виключно на обладнання реанімаційних відділень. І сьогодні це перше відділення, яке вже оснащено. Всі інші відділення, торги проведені, зараз поступає обладнання. Таким чином, я думаю, ми презентуємо абсолютно всі 10 реанімаційних відділень. За рахунок тендерних торгів лікарня зекономила 200 тисяч гривень. За словами головної лікарки Лариси Драгунової, ці гроші підуть на шприці помпи, аналізатори крові та інші медприлади. Також у приміщенні реанімаційного відділення зробили ремонт вартістю 320 тисяч гривень. Ці гроші з міського бюджету спрямували депутати. Організували це відділення реанімації 25 років тому назад. Зрозуміло, що в ті умовах 25 років назад вона була оснащена і зробили так, щоб можна було відкрити. 25 років робились, але, скажімо, кроки, скажімо, по найкраще надання допомоги прибалася дивічними, штучними, скажімо, апаратура якась, яка необхідна була, якась виходила зі строю. Ну, так, щоб, от як в цьому році, що ми повністю обновили, такого це в перший раз. Подивитися на нове обладнання відділення прийшли і пацієнти. Багато людей так страждають, бо немає чим їх лікувати. Нема апаратури нормальної, нічого. Страждають так, як я. Тому поява нового – це добре. Наступним планується оновлення обладнання у лікарні швидкої медичної допомоги. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться вже по обіді о 13:30. А далі продовжується прямий ефір програми «Новий день». Продовжуйте зустрічати ранок разом з нами.